21-й поєдинок за Суперкубок області відбувся цієї суботи в селі Середнє Ужгородського району. Дві найсильніші команди Закарпаття боролися за першість на футбольній арені. Цьогорічні чемпіони Закарпатської області ФК «Хуст» та переможці Кубка Закарпатської області ФК «Севлюш». Представляємо клуб Виноградівський «Севлюш» з міста Виноградів. Підійшли до цього суперкубкового матчу у бойовому настрої. І поки що на перерві цього матчу рахунок за нами. Дві команди в бойовій готовності. «Хуст» – то чемпіони Закарпатської області, а Виноградівський «Севлюш» – володар кубку. І дві найсильніші команди області, тому ж боротьба дуже запитана. Перший тайм гри закінчився з рахунком 1-0 на користь виноградівської команди. Активна боротьба тривала протягом всього турніру. Граю за команду ФК «Хуст». Приїхали сюди, щоб за перемогою. На жаль, поки що складається не так, як хотілося б. Хотіли б доказати, що ми є не тільки чемпіонами області, а й чемпіонами суперкубка. Гра дуже напружена, дуже важка. Зібралися два лідери. Голова Закарпатської асоціації футболу до самого закінчення матчу вагався робити якісь прогнози про перемогу. Адже гравці обох команд показали себе справді професійними спортсменами та гідно трималися протягом всієї гри. Сьогодні таке досить символічне протистояння двох міст, двох футбольних клубів – Виноградово «Хуст», «Севлюш» і футбольний клуб «Хуст». А воно здійснюється в рамках суперкубку, який є, так мовити, закінченням футбольного сезону, де зустрічаються, так мовити, дві найкращі, найсильніші команди. Це команда, яка виграла перше місце – це «Хуст», і команда, яка виграла кубок Закарпатської області – це «Севлюш». Дійсно, для Закарпаття, для середнянщини футбол – це не тільки спортивне змагання, це ще соціальне змагання і дуже важливо такі міроприємства підтримувати. І ми намагаємося максимально розширювати географію проведення зустрічей. Для Закарпатської асоціації футболу це важливо ще тому, що дійсно зараз досить такий важкий час з пандемією. Ми раді і нам приємно, що ми, напевно, встигли завершити сезон успішно і провели практично всі футбольні матчі. Усі присутні активно вболівали за рідні команди та підтримували бойовий дух гравців. Ну, сьогодні відбувається чудовий матч, таке продовжується тепла погода, бабине літо. Грають дві найсильніші команди Закарпатської області. Ми вважаю, що це прекрасне таке завершення підсумок всього сезону. Мені приємно спостерігати, що в Закарпатті розвивається футбол, підтримуються традиції закарпатського футболу. Українська асоціація футболу у свою чергу підтримує розвиток спорту по всій області та докладає зусилля, щоб кожен бажаючий закарпатець міг розвиватися в цьому напрямку. Зростає молодь, які хочуть займатися спортом. Це прекрасна альтернатива шкідливим звичкам. Я з свого боку радію через те, що в цьому році вперше за 34 роки ФК «Хуст» стали чемпіонами Закарпатської області. В останній раз це було в 87-му році. Тому добре, що є і такий прогрес. Відбудовується спортивна інфраструктура. І завжди мені приємно особисто, коли я можу бути до цього долучений. Для того, щоб українські дітки бачили можливість для свого саморозвитку. Для того, щоб вони зростали здоровими. Для того, щоб вони могли відкривати для себе світ і досягати високих результатів. В другому таймі «Хуст» зрівняв рахунок. Основний матч закінчився нічиєю. Щоб визначити кращого, судді призначили серію пенальті. У результаті чого перемогу в суперкубку Закарпатської області здобула ФК «Хуст».